На цей раз у нас нові друзі з'явилися у Сполучених Штатах Америки, в місті Санта-Барбара. Там працює Інститут світової культури, який був заснований, і до нас приєдналися сьогоднішні очільники, керівники цього інституту Моріс Бішоф, директор, і Роберт Мур, член правління. Їхня доповідь називається «Утвердження взаємозалежності людської родини». Будь ласка, давайте послухаємо виступ цих шанованих наших колег і перекладач Володимир Павлов. Будь ласка. Greetings, everyone, from the Institute of World Culture in Santa Barbara. I'm Maurice Bischoff, I'm the president of the Institute of World Culture, and with me is Robert Moore, one of our board members, and a very long-time member of the Institute of World Culture, an original founding member. Роберт Мур, один із членів нашого управління та давній член Інституту світової культури. Один із перших засновників Інституту світової культури, коли він тільки зародився у 1976 році. Тут з нашої кімнати для семінарів ми збираємось розповісти вам трохи про інститут, його філософію та діяльність. Я передав це, перше слово Роберту. Отже, привіт із семінарської кімнати Інституту світової культури. Інститут був заснований Рагхаваном та Нандіні Айєр у 1976 році. І більшість того, що я хочу сказати, взято з його інавгураційної промови 4 липня 1976 року. Це було 200-та річниця Декларації Незалежності Сполучених Штатів Америки. Отже, про це згода. Прикладом, яке Рагхаван і Нандіні мали для створення Інституту світової культури в Санта-Барбарі, штат Каліфорнія, був Інститут світової культури Вадія в Індії, який він заснував у 1945 році. Тепер Вадія не тільки зробив це, але він також був вчителем гуру Рагхавана Айя. І тому у них були дуже тісні і близькі стосунки. Зараз, хоча Інститут світової культури не є релігійною організацією, при заснуванні він був присвячений працю бодхісат, охоронців та провідників людства. Отже, він має високі коріння та універсальне призначення. В інавгураційній промові Рагхаван сказав,
що заснування Інституту світової культури було чимось на зразок другого заснування американського експерименту. Початковим заснуванням була Декларація Незалежності. Тоді як Інститут світової культури в Санта-Барбарі був прийнятий як декларація взаємозалежності. І це вважалося великим підтвердженням оригінального американського експерименту. Експерименту з демократії для Америки, а також як приклад для всього світу. І це було здійснено для того, щоб знову зрозуміти, що означає сказати, як це зроблено в Декларації Незалежності, що всі чоловіки і жінки створені рівними. І що це значить? А також враховуючи, що кожна людина має певні невід'ємні права, такі як життя, свобода та прагнення до щастя, ідея полягає в тому, щоб використовувати життя та свободу для досягнення щастя. Прагнення до щастя ті часи і спочатку було пов'язано з прагненням до самореалізації, до людської досконалості. Це полягало в тому, щоб виховати найвищі та найблагородніші якості людини. І це прагнення є частиною логіки демократизації. У справжній демократії кожна людина вчиться керувати собою. Фактично, це безперервний процес навчання протягом всього життя, тому що це те, що їй потрібно. Для того, щоб навчитися самоврядуванню, потрібне постійне навчання, постійна саморефлексія та постійний діалог з іншими. Такі установи, як Інститут світової культури, допомагають людям усвідомити, що вони можуть втілити у життя все, що вони обрали зі світової спадщини. Це був важливий момент, який зробив Радхаван, який включає всі науки, усі релігії, філософії, літературу та мистецтво, минуле та майбутнє людства. І ось що означає світова культура. Це культура універсального людства. Культура, яка охоплює минуле, сьогодення та далеке майбутнє. Завдання кожної людини – піднести і універсалізувати самосвідомість заради всіх. Вадія у своєму зверненні в 1945 році завершив інавгураційну промову прочитанням вірша Волта Вітмена, великого американського поета. Вірш починається з таких рядків, що ми всі працюємо разом, передаючи той самий обов'язок і спадкоємність. Нас небагато рівних, байдужих до земель, байдужих до часів. А потім Вадія продовжує. Але це все, чим ми зараз з вами поділимося. Але це змушує нас роздумувати, що ми можемо мислити про людство різними способами. Ми можемо думати про це фізично, статистично, раціонально, але зрештою людська раса не подільна. Єдність загальнолюдської культури перетворюється на мультикультурність і величезну різноманітність творчого вираження
людей. Великий американський революціонер Томас Пейн виразив універсальний дух людства, коли написав: «Світ – моя країна, усе людство – мої брати, і творити добро – моя релігія». Яке чудове і сміливе твердження про всесвітню дружбу. Справжні громадяни світу навчатимуться і працюватимуть один для одного. Ось чому Інститут світової культури в Санта-Барбарі заснований на 10 цілях Декларації про взаємозалежність. Кожна мета виражає певний аспект взаємозалежності та допускає незлічену кількість форм вираження. Тепер, не читаючи кожну ціль, Ракхаван коротко резюмував їх взаємозалежні аспекти таким чином. Першою метою є взаємозалежність усіх культур і всіх субкультур, що розвиваються. Друга – це взаємозалежність усіх вільних людей, які незалежні від будь-яких упереджень і догматизму. Третя пов'язана з взаємозалежністю великих зірців людства протягом історії. Четверта стосується взаємозалежності всіх мистецьких зусиль у різних культурах і в усі часи. П'ята пов'язана з взаємозалежністю всіх духовних прагнень, особливо тих, хто прагне блага всього життя, як це показано в історії мудрецями. Шосте пов'язана з взаємозалежністю всіх наукових зусиль, які схожі на величезне дерево знань, що з'єднує всіх піонерів і дослідників. Сьоме – це взаємозалежність усіх ресурсів земної кулі, і це стало дуже помітним у суспільній свідомості. Восьма – загадкова. Це пов'язана з незалежністю всіх архітекторів світової культури, більша частина якої прихована в роботі братерства просвітленого буття. Дев'ята стосується взаємозалежності всіх чоловіків і жінок універсальної культури та універсального братства. І десята, яка є основою всіх зусиль, є визнанням братерства та товариства усіх людей в усі часи, в усіх місцях, у минулому та майбутньому. Це загальний план, не вдаючись у специфіку роботи інституту. Але ми хотіли, щоб ви відчули дух першої інавгурації інституту. Тепер наш президент Борис Вішев поділиться з нами кількома словами. Дякую за можливість представити на цьому форумі в Києві діяльність Інституту світової культури в Санта-Барбарі. Як некомерційна волонтерська організація, Інститут світової культури був заснований у 1976 році Шрі Ракхаваном і Нандіні Айєр. Це було започатковано Декларацією про взаємозалежність. Ця декларація базується на 10 цілях. Цілі формують основні цінності інституту. Кожна з них дає можливість досліджувати переваги культур світу. Кожна прямо чи опосередковано вказує на універсальні цінності людства. Таким чином, мета інституту полягає в тому, щоб просувати більшу переконаність у загальному братерстві. Найкращі вирази різних культур вказують на єдність, спільність уявлень про стан людини, як це ми знаходимо, наприклад, у Шекспіра чи Достоєвського. Однією з цілей нашого Інституту світової культури є те, що світова культура – це більше, ніж сума її частин. Вона неоднорідна. Люди втілюють власні унікальні способи вираження свого бачення рівності, справедливості, краси та навчання протягом усього життя, в тому числі через своє мистецтво та майстерність. Яйце, наприклад, є символом, який знаходить духовне національне вираження в багатьох культурах.
вказуючи на єдність більшого буття, що перевершує будь-яку конкретну культуру. Інститут пропонує форми, які розглядають єдине та численне, ілюструючи як духовні прагнення та розуміння різних культур призводять до різноманітного та переконливого індивідуального та колективного вираження протягом епох. Вони стають вічними скарбами людства. Дійсно, інститут прагне брати участь у сучасній революції. Це революція самосвідомості, що проявляється в діалектичній орбіті єдиного і численного. У теоретичній фізиці можна сказати, що Всесвіт складається з частин. Але Генріх Фас, східнонімецький професор фізики, каже, що насамперед ціле, а не частини. Так що ми можемо почати дивитися на частини з точки зору цілого, єдиного. Прорив в астрономії, дослідження космосу дозволяє нам побачити себе локалізованими у сприйнятті відносно космосу. У філософії монізм припускає, що широке розмаїття значень і тлумачень може походити від однієї єдності. Можливо, це можна зрозуміти від такого філософа, як Григорій Сковорода, про якого ми мали задоволення почути. Або можна звернути увагу на містичне і те, що неможливо повністю сформулювати. Містик Джордж Вільям Рассел в епоху Ірландського відродження описував вищі духовні принципи у своєму містецтві, поезії та есеї, а також служив громаді, запроваджуючи сільськогосподарські кооперативи. Ми починаємо відкривати, що в стародавніх культурах, у гліфах, символах, міфах і конструктивних історіях може бути ключ до наших теперішніх ділем. Ми бачимо, що в поєднанні духовності, математики та процесу зцілення, посиленого чудовою класичною музикою, де нейропсихіатри зараз відкривають гармоніку звуку. Бачення єдиного як фону для численного поєднує фундаментальну, вертикальну та горизонтальну взаємозалежність цього життя, як це наведено в поточних презентаціях про екологію та загальний добробут тварин. Олена Петрівна Блаватська в 1877 році попереджала про жахливі наслідки вирубки дерев у Північній Індії, де століттям пізніше нинішня активістка Вандана Шива підхопила тему екологічної справедливості. Вона відвідувала наш інститут. Інститут наголошує на таких зірцях, як Генрі Девід Торо, Махатма Ганді, Віноба Бхаве, Лев Толстой, Нельсон Мандела, які трансформували свої принципи в активні, етичні, ненасильницькі революції, толерантності, ввічливості та вирішенні конфліктів, здійснених через щедрість духу. Однією з наших цілей є вивчення можливостей соціальних структур майбутнього. У середині інституції нові соціальні експерименти. Соціальна політика, наприклад, загальний гарантований щорічний дохід і нові модальності кооперативного життя, наприклад, комуни, ремісничні центри, екопоселення та нові культурні центри, зміцнюють моральну основу громадян. Наприклад, можна провести форум, об'єднавши джайнізм, релігію, яка, ймовірно, найбільш тісно пов'язана з нешкідливістю для навколишнього середовища, у партнерстві зі всесвітнім рухом світської екологічної цивілізації. Підводячи підсумок, прагнені до взаєморозуміння, діалогу та братерства, майстерність однієї культури може збагатити всіх нас ненасильницьким шляхом у нашому все більш багатокультурному мистецтві та світі. Це збагачення
може пробудити, кажучи платонівськими термінами, внутрішнє духовне світло нашої душі, наше внутрішнє прагнення душевної мудрості, вивчення та застосування знань від імені людської сім'ї. Ми з нетерпінням чекаємо на інформацію про вашу діяльність та подальше обговорення. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо, Володимире, за такий чудовий переклад і можливість дізнатися цікаві такі новини. І треба сказати, що Інститут світової культури зараз працює і в Україні.